Ви знаєте, всі все обіцяють, а потім так все просто. Є ряд серйозних процедур, які треба. Це, по-перше, це хотіло, пропонувалось із румунської сторони, що до Петрівського ярмарку пустити перший потяг. З нашої сторони це простіше, у них ще складніше. Тому що коли ми провели три раунди переговорів, то з'ясувалося багато речей, на які вони ще не зовсім впливають. Мається на увазі митний контроль, тобто як прикордонники, так і митники. Це забирає все час. І вони не можуть ці процеси делегувати, бо все залежить від того, скільки цей потяг буде їхати. Якщо він буде їхати 3-3,5 години, то це ще допустимо. Якщо він буде їхати весь процес з перегрузкою, пересадкою пасажирів буде займати 6-7 годин, тоді нема змісту. Адже справа в тому, що ця пропозиція, яку дало Міністерство транспорту, інфраструктури, Вінничівка залізниця, вони хотіли по принципу такому ж, як і у Львові, це проходило. Але в нас зовсім інша ситуація. Справа в тому, що у Львові, між Львовом і Пшемишем, є сполучення залізної дороги, де стоїть широка колія. Тобто така, як у нас. А в нас ця колія, тільки є, яка заходить на територію Румунії, на 12 кілометрів, але не досучало. І в будь-якому випадку треба робити пересадку пасажирам, або робити нас на кордоні, або робити там за кордоном на румунській території. Тобто поїзд приїхав наш звідси потяг, румунський звідти, прийшли митний паспортний контроль і помінялися пасажирами і роз'їхалися. Але це все займає час. І другий варіант, для того, щоб не пересідали з одного потяга на інші пасажири, це поміняти колісні пари. Це знову займає час і це знову за це треба платити. Ми зараз це питання вивчає, але питання не за нами. На сьогоднішній день ми отримали тільки листа з румунської сторони, що вони розглянули можливості і можуть запустити певний період часу. Тобто, я не пам'ятаю, але там десь у 6.30 ранку поїзд, потяг звідти своєї сторони. Але не проговорено паспортний митний контроль. Коли ми поставили інші питання, вони ще відповіді не можуть дати. Наразі конкретної дати, коли все-таки він буде, немає. Правильно?